Близько 16.15 до чергової частини Кобиляцького райвідділу Міністерства надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про загорання господарських будівель в районі села Підгора. Коли пожежні приїхали на місце, вони побачили, що горить будівля, ну, можна сказати, гусятника. Загорілося швидше за все сіно. В принципі, врятувати основну частину будівлі вже неможливо. Зараз пожежні борються за те, щоб врятувати хоча б її частину. Робоча версія того, що сталося, необережне поводження з вогнем. Історія, звичайно, печальна, але найголовніше, що ніхто з людей не постраждав. Гусей в приміщенні теж не було, так що тварини теж цілі, не ушкодили.